Тетяна від смороду ховається у будинку. Неможливо знаходитись на дворі. Більшість знаходимося в приміщенні. Закриваємо вікна. Ступінь запаху залежить від погоди та активності на очисних спорудах підприємства. Якщо сморід тримається цілий день, навіть білизну не випереш, вона миттєво вбирає гидоту. Влітку запах найсильніший, але селянам доводиться терпіти. Городина сама за собою не догляне. Свинокомплекс знаходиться за 300 метрів від присадибної ділянки. Будинок Тетяни – один із найближчих до свинокомплексу. До тварин менше півкілометра, однак запах чує усе село. Свинокомплекс даної потужності повинен розміщатися на 8-2,5 кілометри від межі населеного пункту. Відновлювали комплекс як підприємство по вигодовуванню рогатої худоби, розповідають мешканці. Для них і інші норми. На підприємстві запевняють, усі документи в порядку. І навіть перед свинокомплексом висадили квіти. Але й вони не захищають від смороду. За цим місточком і знаходяться тварини свинокомплексу у Біликах. Для того, щоб сюди потрапити, потрібно мати довідку від лікаря та бути свинарем. Це зветься чистою зоною. Навіть для того, щоб просто дійти до сюди, потрібно було одягнути бахили. І хоча це зветься чистою зоною, але запах тут явно не свіжий. Підприємство відкрили у 2011 році. Власники розповідають, що змогли впоратися з запахом. Зараз його практично немає. Ми відчуваємо такий легкий запах, це безпосередньо від корпусів. У сільських традиціях свиней тримають у ваннах. По герметичній каналізації відходи перекачує насосна станція до очисних споруд. Тепер взагалі випробовують нову систему. Якщо порівняти по 5-бальній шкалі, то концентрація запаху з 5 балів зменшилась до 1. Спочатку відділяють воду від перегною, потім у наступному приміщенні хімічно обробляють. У відкритих ємностях відходи біологічно очищуються. Біологічні бактерії спеціальні, які виділяють кисень. У кінці вже чистою водою поливають поля. Перед приїздами журналістів підприємство очищує свинячий бруд нормально, розповідають селяни. Тому і запаху немає. А от власники говорять, теперішній стан не рівня минулому. Все чисто і навіть чайки літають. На вимогу мешканців Біликів знизили кількість свиней з 50 тисяч до 33. Втім, це понад норму, констатують науковці. По предварительным оценкам, где-то это было 12,5 тысяч. Эти цифры фигурируют везде, во всех материалах. 12,5 тысяч. Селяни запрошують до відповіді директора підприємства у місцевому будинку культури. Зал повний і усі не вміщаються. Районну газету випустили завчасно, щоб не писати про збори, розповідають виступаючі. Зі спікерами лаються працівники свинокомплексу. Але і їх директору не дають виступати спокійно. Він обіцяє розширити очисні споруди. Робитиме це фірма з Чернігова. Ми в проєкті заклали все резервне обладнання, яке спрацьовує в случаї відказу. Додаткове обладнання дозволить спочатку очищати відходи у закритих приміщеннях. До цього ж тваринне підприємство збудує у селі водогін. У результаті Білики чекатимуть до жовтня. Втім, не усі селяни вірять обіцянкам. Деяким за їхню позицію погрожували телефоном блокувати бізнес. Будемо палити шини, будемо блокувати, будемо все тобі перешкоджати. Обійдуться очисні споруди у 7 мільйонів, водогін – у 25.